Привіт, збираємося. Дуже хочу, щоб вас було сьогодні багато. Бо хочу вас усіх привітати. Нас уже є 8, поки що 8. Чекаємо ще. Дуже хочеться, щоб нас було хоча б 20 чоловік. Давайте назбираємося. Чекаю. Ну, хвилиночку ще почекаємо. Якщо ні, ну тоді будемо робити так, як є. Знаєте, хотілося б сьогодні мені, звичайно, розпочати з привітання нас усіх з Днем Незалежності України. Ми вистоїмо, все буде у нас добре і розквіте Україна, як трояндовий сад. Я вишукувала багато, яким би мені віршем привітати нас. І так як ми, дуже багато нас зараз десь у світі, і ми сумуємо за рідною землею. Згадуючи свої лекції в університеті, я дуже часто пригадую чудову людину, Зелінську Лідію, яка вела у нас українську літературу. І ось вона саме нам відкрила очі на таку дійсно українську літературу. І сьогодні я вам в подарунок хочу зачитати вірш Василя Стуса, який був у засланні і написав ось такий вірш про свою батьківщину. Вірш, до речі, називається «О земле втрачена, явися». «О земле втрачена, явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, пролися мертвому мені, і поверни у будні, у дні забуті, росою згадок окропи, віддай усе благій покуті, і тихо вимов, лихо спи». Сонця клопочуться в озерах, спадають гуси до води. В далеких пожиттєвих ерах мої розтанули сліди. Де сині ниви в сум пойняті, де чорне вороння лісів, світання тіні пелехаті над райдугою голосів, ранкові нашепти молільниць, де плескіт крил і хлюпіт хвиль, і солодавий запах винниць, як гріх, як спогад і як біль. Де дня розгойдані тарілі, монсяжний перегуд джмелів, твої пшеничні руки білі над безберегівстю полів. Де коси чорні на світанні і жаром спечені уста, троянди пуп'янки духмяні, і ти, і грішна, і свята. Де ти, западиста долина, той приярок, і де кубло, де тріпалася лебединя, туге ламаючи крило? Де голубів вільготні лети і бризки райдуги в крилі? Минуле, озовися, де ти, забуті радощі, жалі? О земле втрачена явися, бодай у зболеному сні, і лазурово простелися, і душу порятуй мені. Я би тут хотіла, знаєте, вам сказати, що, ну,